Учасниця конкурсу із 10-річним досвідом фотографії Аліна Возна надіслала 5 робіт. Каже, для експозиції обрали 2. Дуже довго обирала, чесно, тому що в цьому році багато яскравих подій проходить у місті, і хочеться все і сфотографувати, і показати, але я зупинилася саме на декількох роботах. Мені подобається фотографувати наше місто. Я дуже рада, що зараз є ще додаткова можливість. 3 роботи учасника конкурсу фотографа Антона Буги представлено на експозиції у музеї. Каже, роботи його конкурентів індивідуальні. Вони дуже різні, вони мають свій певний настрій, свою кольорову гаму, і вони відрізняються один від одного саме цим. Ну і є архітектура, є, так я бачу, тут різні обряди, різні святкові заходи, які були зняті, і окремі сюжети, які присвячені дітям, людям, архітектурі міста. Світлини для конкурсу подали 30 учасників із різних міст України, розповідає директор Хмельницького музею студії фотомистецтва Віталій Савін. Каже, переможців обирали у 3 номінаціях – дитяча та доросла фотографія та приз міського голови. Є в нас учасники з міста Чернівці, з Кам'янця-Подільського, з міста Деражня нашої області. Ну і основна маса учасників, звісно, це хмельничани, тому що так, як конкурс є різдвяний хмельницький. Відбір робіт на виставку проводився оргкомітетом журі. Фотографія має відповідати певним критеріям, вона має передавати святковий настрій, показувати, як наші містяни святкують саме це свято. Переможниця конкурсу у дитячій номінації Анастасія Поторняк. Каже, хотіла зафіксувати святковий Хмельницький на власних світлинах. Захотілося пофотографувати місто не тільки літом, от як конкурс проводиться літом, ну осінню, а ще й зимою, ніч. Це нові для мене враження, нові навики фотографувати вночі, коли красиво вогники. Хочу поки що фотографую все, що мені подобається, а там буде видно. Відвідувачка заходу Олена Макартецька відвідала виставку разом із подругами. Каже, найбільше сподобалась робота з маленьким хлопчиком. Вона якась тепла, душевна така. Все, що про місто, це ж історія. Вона десь накопиться, збереться і буде цікаво. Наступний рік вже буде другий, і різдвяний другий буде про скурів наш. Зимовий конкурс фотографії «Різдвяний Хмельницький» стане щорічним, підсумовує начальник міського управління культури та туризму Артем Ромасюков. Експозиція у музеї студії фотомистецтв діятиме до 29 січня. Анастасія Олексюк, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.